На відміну від російської мови, у якій чоловічі прізвища, які закінчуються на «енко», «ко» або на приголосний звук, в українській мові усі ці прізвища є відмінюваними. Але ми досить часто спостерігаємо, навіть на вулицях нашого міста Житомира, неправильні форми в уживанні прізвищ чоловіків. Зокрема, на деяких будинках на вулиці Довженка маємо напис «Вулиця Довженко». Інколи чуємо «Навчаюся в університеті імені Тараса Шевченко» або «Був на конференції пам'яті Шевченко». Маємо форми Тараса Шевченка, тому що це чоловіче прізвище, яке має бути змінюваним. І слухав мелодії не Миколи Лисенко, а Миколи Лисенка, бо це чоловіче прізвище. Коли ж ми б говорили про жіночі прізвища, і якби справді особами з таким прізвищем були жінки, звичайно, такі прізвища були б незмінюваними. Тому Валентини Шевченко, Олександри Довженко, Валентини Лисенко –